І ось за це я вдячна їй, рідній матінці своїй. Так, підтримуємо. Вітаю всіх дорослих і діточок малих. Свої вітання посилає чудова дівчинка Катруся. Руки мають бути такі, що зовуться золоті. Кому хоче вміти все – шити, прати, вишивати, і в'язати, і готувати. Все це користь принесе, дома часу я не гаю, матусі допомагаю, що вже вмію, те роблю, бо матусю так люблю. Що й словами не сказати, обіцяла їй сьогодні я гарненько виступати. Вас сердечно я вітаю, познайомитись бажаю, симпатична я українка, а звуть мене Ангелінка, у другій клас я вже ходжу. Старо навчуся, багато друзів є. Їх біді не залишаю, а ще я люблю малювати, читати, співати, обіцяю на конкурсі гарно виступати. Я, Яна Ізуся, в цій школі з малку вчуся, хист танцювати гарний маю, малюю добре і співаю. Вчить мене мама поведінки, як речі не розкидати, як свій одяг берегти, як в кімнаті прибирати, щоб було місце, де пройти. Цього навчила мене бабуся, я поведінки, шити, прибирати. Дівчатка вміти все годиться, в житті колись все пригодиться. Дорогі сердечний, посилаюсь їм ти в цьому залі, а ще вітання ці мої, нехай повинен дуже ліс. Спочатку вам я представлюсь, Юлія, ось моє ім'я, весела дівчинка та скрита. По секрету вам скажу, що на одному місці хвилини не просить красива, струнка, карі очі має, моторна, швидка і вджилка. Ну, а я Таніна, хоч років я ще мало маю, але як і Іринка вмію моделлю стати. І про красу дещо знаю. Для того, щоб моделлю стати, потрібно очі рахувати. Просто тут всі забути. Маю бути така, мотополенька струнка. Найсуттєвіше волосся, щоб до пояса плилося. Ну, а родик, щоб ночі був до усіх охочий. Всі забудь мене, Оксанка, мама, тата є у мене, Іран, сестра та ще і я, ось і вся наша сім'я. Живемо ми в дружбі, мирі, мати каже, які часи і старання будуть вчитися від війна, друзі мають багато і глуп'ятих, і дівчаток весело проводить час, який кожен з нас. Любові, затишку, в теплі, та все чекаю, коли матуся.
Аліна, ось моє ім'я. Рада бачити всіх я. Добре, щире, я весело, старанно учуся. Тому впевнена, що з вами всіма подружуся. Дома часу я не гай, мамусі допомагаю. Що ж вмію, все роблю, бо матусі я люблю. І ще дуже люблю школу, українську щиру мову. Снаги і сили в мене є доволі, і мрії всі вбуваються поволі. Привіт усім, Христя, ось моє ім'я. Рада бачити всіх я. Добре, щире, я весело, старанно учуся. Тому впевнена, що з вами всіма подружуся. Дома часу я не гаю, мамусі допомагаю. Що вже вмію, все роблю, бо матусі я люблю. І що дуже люблю школу, українську щиру мову. Знаю, і сили в мене є доволі, і всі мрії збуваються поволі. Сьогодні свято незвичайне, збралися на честь дівчат і справжніх рицарів. Вітання присвячується саме вам. Вітаємо вас, справжні дами, бо у вас навряд чи сьогодні прийде, бо ви сьогодні незрівняні і просимо вас бути таким завжди. Свобода ваша нехай не згадується, і вода ваша нехай не згадується, і серце вічне, полум'я, морить, і посмішка ніколи не зустрає, і м'янки лаві не побачить. Кажуть, у Парижі найкращі дівчата, та насправді все це, мабуть, навпаки. Найкращі жінки живуть у нашому місті, а наші дівчата всімо артисти. Десь ви бачили дружбою, що приходили мені. Наймиліші, найтепліші, дуже любимо всі вас. А тепер ви скоріше поцілуночки від нас. Ну, а зараз наступний конкурс – це домашнє завдання. Oh, God.
Thank you.
Віка, ти знімай собі ноги. Скільки ж там горошину? Скільки там горошину? Ну? 5. Thank you.
найпомітніші, в общем, ви найкращі дівчатка. Так, Аліночка. То в нас є Аліночка. Виходить, Аліночка. Номінація «Міс Золотий Голосочок». Молодець. Яна. Яночка. Попадна прийняла. Анічка. Вітаю. «Міс Неперевершеність». Так, Ангеліна, міс за користь. Так, Христинка, міс прибавлення. Юля, міс. Каміла, міс фотомодель. Вікторія, міс елегант. Іван, міс грація. Кандруся, міс щирість. Мирося, міс ніжність. Отож, я вас вітаю, ви всі маленькі принцеси, ви всі найкращі, а для своїх матусь ви незрівнянні.